Ну, що? Це було, можеш підійти туди Лук'янівське СІЗО, так от близько, так взяти, підійти до нього. Так, де саме була секція? В черівному будинку під, біля черівного будинку під новим 13, до того Сергіївський. Під стінами Київського слідчого ізолятору. Ви перевести так об'єм. Пішли там собака в хаті. Собака в хаті. Зараз, зараз. А що це у вас за маска така? Це маска. Це незаконна маска. Це екстремістська маска, яку роздавали підло на дитячому утренніку, розумієте, щоб підставити наших дітей. Прийди, піди сюди. А можна інтерв'ю взяти у собаки в фільмобаченні? Фільмобаченні. Собаку зовуть Карма. Карма. Я поняв, Карма. Що ти думаєш з цього приводу? Що вона думає з цього приводу? Кармочко, що ти думаєш з цього приводу? Він думає, що тут собача життя зараз настає. Так, от приблизно то, так. Так, Зірка. Ну, нічого не бачить більше, але не підкоряє.